Нічна пожежа у Львові. Все сталося о 2-й годині. Загорівся одноповерховий будинок по вулиці Ожешко. Рятувальники були на місці за лічені хвилини. На щастя, встигли вчасно і зуміли приборкати полум'я і надати йому розповсюдитися далі. Але за такий короткий час власниця квартири, 62-річна жінка, отруїлася димом. З місця пожежі її забрали в обласну лікарню. Медики розповіли, стан жінки середньої важкості. Гасили пожежу 11 рятувальників. Чому сталося займання, поки не повідомляють.